Чорнобривці пам'яті. В Кропивницькому з'явилась квіткова арт-інсталяція на згадку про полеглих українських захисників. Створили її мами, дружини та сестри наших військових, які втратили своїх рідних у війні з росіянами. Символічна композиція з чорнобривців прикрашатиме майданчик творчого простору «Мир-2.0». Як вона виглядає, дивіться у наступному сюжеті. Пані Валентина з трепетом висаджує чорнобривицю ґрунт. Її квітка на згадку про загиблого чоловіка. Він дуже любив квіти. Це його пам'ять. Володимира Скачка не стало в 56, пригадує дружина. Чоловік встиг понюхати пороху в АТО. Тому, коли Росія пішла в повномасштабний наступ, сам викликався на фронт, не чекаючи повістки з військкомату. З 5 березня воював на Луганщині. Відповідав за матеріальне забезпечення бійців. Та вже 7 липня ворог обірвав життя армійця. Були важкі бої там. Вони були на нулі і планували вивезти групу. 219 людей. Вплав на човнах. Був обстріл, і він отримав поранення. Лівий бік, правий бік, відірвало кисть. Дуже важкі поранення і загинув. У пані Олени війна відібрала брата. 23-річний Ігор Вівчаренко служив зв'язківцем у 3-му полку спецпризначення. 14 квітня 2020 року на Донеччині в його підрозділі вибухнув міномет. Від осколкових поранень Ігор загинув, а родина досі не змирилася з втратою свого захисника. Ніжний, справедливий, чесний. Навіть людям, які просили кошти, він і тим давав останні свої, які тримав на бензин. Дуже любив усіх. Він не відлічав бідних від багатих, до бідного більше тулився, допомагав усім. Оригінальну інсталяцію, присвячену воїнам ЗСУ, придумали волонтери. Щоб її відтворити, використали ношені військові берці. Всередину насипали чорнозему та засадили понад 40 чорнобривців, які символізують українських героїв. Всі черевики спрямовані на схід, у напрямку, звідки в Україну прийшла війна. Вирішили зробити таку інсталяцію заради пам'яті, заради нагадування, заради виховання нашого суспільства в плані шанобливого ставлення як до дійсно військовослужбовців, да, захисників і захисниць, так і для тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни. Інсталяція стоятиме в арт-просторі все літо. За чорнобривцями волонтери доглядатимуть і поливатимуть, аби нагадували людям про хоробрих українців, які виборювали і виборюють свободу в боях з рашистами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».